А, нарешті, привіт. Привіт. А чого в тебе камера виключена? Ти що, знову танчики шпілиш? Ні, я роздягнений. А, ну тоді не треба тримувати мене всі. Ти перевірив того перевізника, який має привезти мене до обладнання? Ага, вже оплатили? Нічого не оплатили. Ти бачиш, що у нього ні власності, ні в користуванні автотранспорту немає. Про що ти взагалі думав? Ти звідки знаєш? Юконтрол перевірив. Через власність. Так, давай, збирайся, одягайся, закидай свої танчики і вперед до роботи. Танкіст. Отже, для того, щоб дізнатися, чи має компанія або ФОП вантажний транспорт для перевезення, до прикладу, апаратів штучної вентиляції легень або іншого крупногабаритного вантажу, варто лише зайти в систему U-Control, знайти цю компанію чи ФОП та натиснути на розділ «Власність». Тут видно автотранспорт у користуванні, себто орендований, та власний, який і належить підприємству. Обравши орендований автотранспорт, можна побачити марку авто, його тип, статус ліцензії, дату початку та закінчення її дії та державний номер транспортного засобу. Клікаємо на птаху і додатково бачимо ВІН-код авто, рік його випуску, повну масу та кількість пасажирів. За необхідності дані можна відфільтрувати. Щоб познайомитись із власним автотранспортом підприємства, слід натиснути на одноіменну вкладку. Тут теж видно марку та модель транспортного засобу, рік його випуску, колір та тип авто і кузову. Клікаємо на птаху і бачимо дату останньої реєстрації власником, код та розшифрування операції, призначення автотранспорту та тип палива. Нижче видно об'єм двигуна, власну та загальну вагу автотранспорту. Цієї інформації цілком достатньо для того, щоб зрозуміти, чи зможе перевізник виконати ваше замовлення. Ну і не забувайте про фактор експрес-аналізу. Якщо підприємство знаходиться в Криму або перебуває в стані припинення, мало ймовірно, що воно виконає ваш підряд. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з U-Control.